Тепліше, комфортніше та чистіше. Так останнім часом живеться вінничанам у багатоповерхівках. Але лише в тих, де створено ОСББ. І мешканці самі відповідають за порядок в будівлі. Сьогодні в місті зареєстровано більше 200 об'єднань. Мерії сподіваються, їхня кількість зростатиме, адже лише за появи ефективного власника будинкових громад можна навести лад в проблемному житловому фонді. В рамках міжнародного проєкту по розвитку об'єднаних власників в місті Вінниці було здійснено передачу ресурсному центру тепловізійну камеру. Розпочати роботу по проведенню безкоштовних енергоаудитів у 50 будинках, де створені об'єднаності власників, і потім фахівці міжнародної фінансової корпорації забезпечать підготовку 20 бізнес-планів для проведення теплової модернізації даних будинків. Управління об'єднаннями співвласників теж вирішили поставити на наукову основу. Відправили їхніх керівників на навчання. Безкоштовні двомісячні курси відкрили на базі Вінницького технічного університету. Є досить велика проблема щодо фахових, що відсутні фахові управителі. Тобто люди, які очолюють об'єднання, вони є різної фахи. Тобто і сантехніки, і електрика, і керівники, і бухгалтера, і юристи. Розуміло, що управитель, він має бути універсальним управителем будинку. І в нас виникла потреба щодо впровадження такого курсу навчання, як управитель житловим комплексом. Навчання направлено на те, щоб покращилася якість управління житловим будинком. Тобто, щоб управителі, які займаються експлуатацією, зрозуміли повний спектр проблем, які дійсно перед ними стоять. І змогли їх, якщо не вирішувати, то хоча б знати, що така проблема є, і шукати шляхи вирішення. Першими випускниками курсів стали 20 старших по будинках. Тепер вони знають, як правильно вести документацію, працювати з ЖЕКами та податковою. Олександр Гаврилюк відвідував заняття щодня. Каже, навчання керівників ОСББ більше, ніж потрібне. Через незнання своїх повноважень та обов'язків у них виникає немало проблем. Вся країна, коли небудь перейде на ОСББ, цей опит буде навіть просто хорош тим, що ми вже будемо десь готові. Тобто ми будемо готові не те, щоб стати навіть управляючими, а ми будемо готові к тому, щоб знати, як вести це справу, як правильно слідити за домом, які там технічні параметри потрібні для того, щоб не постійно не нарватися на інспекцію, яка нас буде там штрафувати. Навчання старших по будинках продовжується. Сьогодні формують наступну групу. А з часом, сподіваються, в муніципалітеті курси для домоуправителів переведуть на постійну основу.